продовжується неприємна сага, яка може перерости в трагедію щодо виконання доходної частини державного бюджету. Ось нове повідомлення. Тільки за січень від завищеного курсу гривні держава втратила більше 2 мільярдів гривень. Річ у тім, що бюджет – це тільки план надходжень та видатків. Тож, якщо порахували його на основі нереалістичного курсу, то логічно, що станеться недобір. Однак оці 2 мільярди – лише шоста частина загальної недостачі за перший місяць цього року. Чому ж не виконали інші доходні статті? Чи доведеться скорочувати державний кошторис? Та хто від цього постраждає? Давайте з'ясуємо у нашої гості Тетяни Острікової, експертки з питань державних фінансів. Пані Тетяно, як завжди, рада вас бачити. Дякую, що завітали. Добрий вечір. Як ви можете пояснити ось такий великий недобір у державному бюджеті, який ми побачили цього січня? Можливо, це щось тимчасове, так, свята новорічні і так далі, чи все ж таки вимальовується якась загрозлива тенденція? Справді, нас за січень очікував неприємний сюрприз. За наслідками січня ми побачили, що державний бюджет недоотримав 14 мільярдів гривень, без малого. І при цьому з них 6 – це податкові платежі, і близько 8 мільярдів – це митні платежі. І на це є і об'єктивні причини, і суб'єктивні причини. Давайте розбиратися, якщо ми говоримо про об'єктивні причини. Це справді курс, тому що бюджет порахований на курсі 27. І тут великі питання до макропрогнозних показників, які формуються у травні, а бюджет затверджується в грудні. І цю ситуацію треба виправляти, бо вона має місце з року в рік нереалістичні макроекономічні показники. Це перше. Друге – падіння імпорту. Ми бачимо в звіті Мінфіну, що за січень впав імпорт низки товарів. Зокрема, це нафтопродукти, зокрема, це промислове обладнання і тканини. Про що це говорить? Це говорить про те, що у випадку промислового обладнання – спадіння промисловості. І це питання, ну, ніхто не імпортує, стали менше наші підприємці імпортувати обладнання. Якщо ж ми говоримо, наприклад, про податкові платежі, то тут слід відмітити акциз. Чому недонадходження по акцизу більше 2 мільярдів? Тому що скоротилося виробництво. Це перше. А друге, акцизники, тобто, наприклад, там тютюнові компанії, реалізовували ту продукцію, на яку вони раніше купили акцизну марку. І в неї просто реалізовували із складів. Наприклад, другий податок, по якому в нас також недовиконання, окрім акцизу, це рента, тому що не виконується план по видобутку власного газу, і, відповідно, рента впала. Якщо говоримо про суб'єктивні чинники, то, безумовно, ми бачимо, що все ще немає такої стабілізації на митниці, немає якісного управлінського процесу, контролю, моніторингу, налагодження всіх митних процесів таким чином, щоб побороти ті корупційні схеми, які завжди панували на митниці. Добре, просте питання. Щось зробити іще можна в найближчі місяці? Як може уряд, які сили закумулювати, щоб наповнювати бюджет? І які суми можна залучити до бюджету у найближчі місяці? Уряд абсолютно, я думаю, розуміє. І я думаю, що влада занепокоєна цією ситуацією. Тим більше, якщо ми подивимося, наприклад, на імпорт з Китаю, де сьогодні панує коронавірус, і, відповідно, припинилися поставки, і зменшився їх обсяг. І, знову ж таки, це вплине на показники лютого по імпортним товарам і по імпортним надходженням. Тому я думаю, що уряд це розуміє і вживає необхідні заходи. Але що би можна було також уряду порекомендувати? По-перше, якщо ми говоримо про митні платежі, а це велика частина державного бюджету надходжень, то, безумовно, це відновлення якісних контрольно-управлінських функцій на митниці, тому що там йде постійна реорганізація, люди на місцях, які працюють митники, вони не розуміють, в якій вони структурі, а втрачені влади. І причому навряд чи стали красти менше? Я переконана, що вони це роблять, і не розуміючи, в якій вони структурі працюють сьогодні і де вони опиняться завтра, працюють не на державний бюджет, а на власну кишеню. Тобто навести лад. Якщо надалі державний бюджет не буде виконуватись, я хочу нажахати просто трошки наших глядачів, чому вони мають це слухати, наші прогнози. На них це як відобразиться? Насамперед, вочевидь, будуть урізатися соціальні видатки якісь у бюджеті? Якщо наразі не вжити заходів по стабілізації ситуації і по митниці, якісне підкріплення, в тому числі кадрами, налагодження міжнародного обміну інформацією, митний пост-аудит і контроль за діяльністю всіх митниць і митних постів, то ми справді можемо отримати серйозні недонадходження, в тому числі за лютий і, можливо, за березень. Згідно бюджетного кодексу, підставою для секвестру бюджету, тобто для урізання, простою мовою, видатків, є недонадходження плану більше 15% за результатами кварталу. Тобто давайте подивимося на цей квартал, чи
чи зможе уряд стабілізувати ситуацію, залучивши якісні кадри, відновивши контроль за власне фіскальною політикою. Пані Тетяно, як завжди, дякую вам за ці відповіді, дуже точні, професійні. Тетяна Острікова, експерт з питань державних фінансів, була гостею подробиць тижня.